19:00 в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цієї середи 29 листопада. Україна і НАТО погодили програму реформ для вступу Києва до Альянсу. Загалом 10 сторінок замість кількох сотень, як це було раніше. Документ схвалили на зустрічі Ради Україна-НАТО. Нині вона вперше засідала у Брюсселі на рівні міністрів закордонних справ. Союзники також спростували заяви про буцімто відсутність плану війни у генерала Залужного і відповіли на запитання, чи є в них втома від України. Більше у сюжеті Христини Катерини. Український прапор поруч із прапором НАТО. Український міністр поруч із генеральним секретарем. Уперше в Брюсселі засідає Рада Україна-НАТО на рівні глав МЗС. На порядку денному два питання. Вступ Києва до Альянсу і подальша військова допомога Україні з боку союзників. Перед початком зустрічі лідер блоку Єнс Столтенберг публічно висловлює захоплення українськими військовими. Дозвольте мені висловити своє захоплення Збройними силами України, українським політичним керівництвом та українським народом. Мужність, яку ви продемонстрували на початку повномасштабного вторгнення та відсіч, якою вам вдалося відбити російську армію на півночі, сході та на півдні, також завдала серйозних втрат агресору. Це великі перемоги для України і це результат вашої відданості захисту вашої країни та територіальної цілісності. Я б хотів підтвердити вашу думку. Перемога України не тільки в наших інтересах, а й в інтересах усього Євроатлантичного товариства. І це не буде перебільшенням, якщо сказати, що захист Європи без України буде фатальним завданням. Ви не зможете цього зробити за однієї простої причини. У нас найсильніша та найдосвідченіша армія у Європі. Втрати Росії в Україні перевищують 300 тисяч осіб, а сама федерація стала слабшою політично та економічно, втрачає вплив на Кавказі й у Центральній Азії та потрапляє у дедалі більшу залежність від Китаю, підсумовує на камеру генеральний секретар. Натомість у кулуарах військові НАТО заперечують заяви про те, що керівництво ЗСУ буцімто не має плану війни, які лунають в Україні. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на одного з високопосадовців Альянсу. Він наголосив, союзники не вказують Україні, як їй вести війну. Головне їхнє завдання – підтримувати українців зброєю. Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти українцям відбити цю жахливу агресію з боку Путіна. І сьогодні тут, в НАТО, я намагатимуся досягти консенсусу щодо цього. Якщо поглянути на загальну картину, то нещодавно українці відтіснили російський флот вглиб Чорного моря. Вони відкрили судноплавний шлях для експорту. Їхня економіка зростає. І, звичайно, вони стукають у двері як НАТО, так і ЄС. І отримують дуже теплу відповідь. Це величезні досягнення. Атаки Росії на Україну за допомогою безпілотників і, зокрема, на цивільну інфраструктуру стали потужнішими, ніж будь-коли раніше в цій жорстокій війні. Це драматичний сигнал тривоги. Мета не в тому, щоб зруйнувати інфраструктуру, а в тому, щоб люди замерзли до смерті або померли від спраги взимку, тому що водопостачання може не бути. І саме тому ми повинні не тільки дивитися на ситуацію зараз, але й створювати захисний щит на зиму. Німеччина вже інтенсивно розпочала цю роботу, продовжуючи поставки патріотів. І я ще раз закликаю весь світ зробити все можливе, аби разом працювати над створенням цього захисного зимового щита для України. Країни НАТО сформували коаліцію ППО, щоб забезпечити Україну системами протиповітряної оборони впродовж зими. А ще можуть надати Києву винищувачі F-16 так швидко, як тільки можливо. Літаки для України вже є. Лишилося підготувати пілотів, заявив генсек. F-16 посилять спроможності України, але кардинально не змінять ситуацію на полі бою, вважає Єнс Столтенберг. Каже, немає срібної кулі, яка б допомогла враз виграти війну. Тому закликає готуватися до суворої і тривалої боротьби. Втім, союзники обіцяють, будуть і надалі підтримувати Київ зброєю. І жодної втоми від України не мають.
Ми зосередилися на незмінній підтримці і відданості НАТО Україні. І я маю сказати вам, що слухаючи всіх наших колег за цим столом, кожен з них висловив сильну, незмінну підтримку Україні. Дехто ставить під сумнів, чи повинні Сполучені Штати та інші союзники по НАТО продовжувати підтримувати Україну зараз, коли ми входимо в другу зиму путінської жорстокості. Але відповідь сьогодні тут, в НАТО, є чіткою і непохитною. Ми повинні і будемо продовжувати підтримувати Україну. And we will continue to support Ukraine. Під час засідання Ради Україна-НАТО сторони погодили річну національну програму. Це план реформ, які повинен виконати Київ на шляху до членства в Альянсі. Серед них, зокрема, боротьба з корупцією та захист прав людини. Брюссель допоможе Києву модернізувати армію, щоб українські війська були сумісними з військами НАТО. Альянс також розробляє нові проєкти з гуманітарного розмінування, реабілітації поранених українських солдатів і розвитку оборонно-промислового комплексу НАТО і ЄС. Це, зокрема, допоможе забезпечити країни-учасниці і саму Україну зброєю та боєприпасами. Христина Катерина, П'ятий канал. На одного російського генерал-майора у пеклі стало більше. В Україні ліквідували Володимира Завадського. Інформацію про це підтвердила організація випускників Московського вищого загальновійськового командного училища «Кремль». Завадський був його випускником. До цього про його загибель писали російські Z-пабліки та кремлівські так звані воєнкори. Причину смерті організація випускників не називає. Однак у російських пропагандистських ресурсах існує дві версії. Завадський підірвався на міні або його ліквідували поблизу села Кримки, що на лівому березі Херсонщини. Від 2021 року Володимир Завадський командував Таманською дивізією. Під час повномасштабного вторгнення в Україну він планував і проводив операції в Харківській області. А у вересні 2022 року, за інформацією ЗМІ, Завадський утік з Ізюму. Синьо-жовтий стяг замайорів на кордоні з НРФ на Харківщині, повідомляють прикордонники зі Сталевого кордону. До пункту пропуску Бударки зайшли бійці 15-го мобільного прикордонного загону. Там вони піднялись на найвищу в околиці вежу, де і розгорнули український стяг, щоби вкотре нагадати ворогам, де проходить державний кордон. Пункт пропуску перестав працювати від початку повномасштабного вторгнення. Тепер прикордонники засвідчують, Бударки – це Україна. З трьох громад Куп'янщини, які перебувають під постійними ворожими обстрілами, евакуювали всіх дітей. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олексій Нігобов. Каже, загалом разом із батьками вивезли 299 дітей. Та евакуація з трьох територіальних громад там Куп'янського району офіційно завершена. Останні дві сім'ї фактично ми шукали по цьому напрямку майже тиждень. Там силами національної поліції було встановлено, що все ж таки вони виїхали самостійно. Тому у нас є всі, скажімо так, підстави заявити, що евакуація дітей з цього напрямку завершена. Хочу нагадати, це було три громади. Це Кіндрашівська, 31 дитина, це Куп'янська, 182 дитини і, відповідно, Курилівська, 86 дітей. Здалека, але прицільно. Влучно бити ворога – завдання українських танкістів. Кожен постріл має влучати у ціль, але для цього потрібні години тренувань. Як відбувається підготовка панцерників 128-ї гірсько-штурмової бригади на Запорізькому напрямку, розповість Денис Розенкова. Яром ЗС прийняв вогонь. Панцерники 128-ї гірсько-штурмової бригади вчаться влучно бити по ворогу. Їхнє завдання – швидко переміститися на бойові позиції та знищити ворожу ціль. Танкісти відпрацьовують вміння вести вогонь як із прихованих позицій, капонірів, так і з відкритої місцевості на відстань пострілу до 12 кілометрів. Вона точність. Нормально відбити свої вогні, місце знаходження, орієнтир. Вирахувати кут до вороту між лінією на орієнтир і на ціль. І відповідно вести установки початкові. І все, машина готова для стрільби.
Танкіст на позивний продюсер має за плечима досвід від початку бойових дій на Донбасі, а нині навчає новобранців. Це така найефективніша відстань. Навіть коли от проводяться якісь оборонні дії, штурмові дії, і артилерії недостатньо, ми виїжджаємо і працюємо в ролі артилерії. Чому перевага нас? Тому що ми більш броньовані і більш маневреніші. Продюсер вже двічі був поранений на Херсонщині та на Запоріжжі під Оріховим. Після лікування повернувся до своєї бригади. Зазнав влучання противотанкового ракетного комплексу прямо в башню, але танк був пошкоджений, але ми на ньому виїхали, пройшли по мінному полю, але навіть казали, горів з боку, але ми виїхали, полікувався 2 тижні, і вернувся назад. Командир танкового взводу на позивний Барані з Херсонщини воював під час АТО. Нині передає свій досвід танкістам-початківцям. Для навчання треба, по-перше, багато досвіду. Це треба відпрацьовувати і ще раз відпрацьовувати. Усі нюанси, всі недоліки, всі затримки, які виявляються під час стрільби. Вміти користуватись технологіями. Це планшети, це дуже важливо наразі. Навчання мають відбуватися регулярно, кажуть інструктори. Адже, щоб ефективно вражати ворога, треба бути підготовленим краще за нього. Скоріше вискочити і відбити противника. Це швидкість роботи, а від швидкості роботи залежить результат. Учасники навчань добре вмотивовані і рвуться у бій, щоб визволити запорізький напрямок від загарбників якомога швидше. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Московити сьогодні вдень вдарили по передмістю Херсону. Загинув чоловік. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Амарочко. Каже, під час ворожої атаки чоловік був на власному подвір'ї. Володимир Зеленський з робочим візитом був на Одещині. Президент зустрівся із командуванням оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса, військово-морських сил та повітряного командування Південь. Обговорили ситуацію в регіоні та обстановку у Чорному морі. Також Зеленський поспілкувався із українськими воїнами та вручив державні нагороди. Військові подарували президенту настінний годинник, зроблений з елементів збитої російської авіаракети Х-555. Сьогодні маємо можливість нагороджувати не масово, тому що це небезпечно, але певна вдячність вам буде від всіх українців, вдячність буде масово. Дякую вам за службу, за ті цілі ворожі збиті, завдяки вашій службі, завдяки вашій роботі. Бажаю вам перемоги, бажаю здоров'я вашим рідним. Руйня приносить нам тільки смерть. 208-ма бригада пише, ті, хто перетворює смерть на металобрухт. Я б додав, а далі ми цей металобрухт робимо в життя. Всі ось ці елементи железні зроблені із російської ракети Х-355. Дозвольте вам на згадку ветеран командування. В Одесі президент завітав до обласного центру соціально-психологічної допомоги, де живуть внутрішні переміщені особи, а також ті, кого евакуювали із сектора Гази. Нині тут перебувають майже 70 людей. Держслужба з надзвичайних ситуацій продовжує долати наслідки буревію, що накрив Україну 26 листопада. Наразі кількість загиблих зросла до 12 осіб. Також постраждали 23 людини, серед них 2 дітей. А на поновлення електропостачання очікує понад 500 населених пунктів у 11 областях України. Деякі ділянки доріг залишаються закритими для руху. Зокрема, Арбузинка Нова Одеса перекрита для всіх категорій транспорту. Десятки автівок через негоду застрягли у снігових наметах на Волині. Протягом ночі в регіоні вирували снігопади, які спричинили чимало аварій. Машини довелося витягувати зі снігового полону рятувальникам та поліцейським. За даними обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури, над ліквідацією стихії на автошляхах Волині працювали понад півсотні снігоочисних машин, автогрейдерів, бульдозерів та спецмашин. Станом на зараз проїзд основними автошляхами відновлений, але дорожнє покриття більшості доріг засніжене.
Понад 3 тисячі будинків досі залишаються без електропостачання через негоду, яка вирує на Кіровоградщині. Роботі ремонтних бригад заважають рясні опади, скувала стихія і автошляхи. Через ожеледицю та снігові замети не всі дороги проїзні. На трасах обласного та державного значення продовжує працювати снігоочисна техніка. Проте траса міжнародного значення М-13, яка починається у Кропивницькому і йде до кордону з Молдовою, частково заблокована. Там рух здійснюється лише однією смугою. Всю ніч та першу половину дня рятувальники витягали машини зі снігових пасток на трасах, щонайменше деблокували 20 автівок. «Укренерго» закликає ощадливо споживати електроенергію і не вмикати кілька потужних приладів одночасно. Там прогнозують, що споживання триматиметься на максимумі протягом дня. Усе через похолодання та відновлювальні роботи на підстанціях, які постраждали від негоди чи російських обстрілів. Електрики немає у понад 300 населених пунктів. Найскладніша ситуація в Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, а також у Миколаївській областях. Якщо рівень споживання впродовж дня не знизиться, то в енергосистемі з'явиться дефіцит, а це може призвести до аварійних вимкнень. Окупанти вивозять крадене українське зерно до Сирії та Ірану, повідомляє Центр національного спротиву. З портів Криму агропродукцію перевозять суховантажі «Зафар» та «Матрос Кошка». Загарбники забирають зерно у місцевих фермерів за нижчою ціною, а потім продають за ринкову. Решту привласнюють. Продавати зерно без дозволу окупантів фермерам заборонено. Спливає остання доба тимчасового припинення вогню між Ізраїлем та радикалами Хамасу. Велися переговори про те, аби повторно продовжити паузу в обстрілах, але їх порушило повідомлення бойовиків про загибель кількох ізраїльських заручників. Це мама і двоє її дітей, хлопчики 4 і 10 місяців. Немовля наймолодший з захоплених терористами ізраїльтян. Хамас стверджує, що заручники начебто загинули внаслідок обстрілів Ізраїлем сектору Гази. Ізраїль перевіряє цю інформацію. Вона з'явилася саме тоді, коли мав відбутися останній в рамках цього припинення вогню обмін заручниками. Ізраїльська влада в обмін на своїх полонених відпускає ув'язнених палестинців. Ізраїльські медіа наголошують, Хамас називає припинення вогню перемир'ям, але це не перемир'я. Цю позицію озвучує і влада. Блокада польсько-українського кордону польськими перевізниками неприйнятна. Так вважає єврокомісарка із питань транспорту Адіна Валеан. Вона зазначила, що ані Україна, ані ЄС не мають бути заручниками польських перевізників, які блокують кордон. А польський уряд узагалі не береться за врегулювання цієї ситуації, хоча мав би вдатися до певних дій в рамках закону. Але у Польщі кажуть, це справа України та Європейського Союзу. Адже польський уряд не може виконати вимог, які висувають мітингарі. Вони вимагають скасувати так званий транспортний безвіз з Україною, який запровадила Єврокомісія. Блокада кордону триває від 6 листопада. У чергах вже померли двоє українських водіїв. Безперестанку допомагають цивільним та військовим польські волонтери. На початку повномасштабного вторгнення прихистили у себе десятки біженців, згодом почали збирати та возити в Україну допомогу. Цього разу повезли на передову 2 машини та мікроавтобус, наповнений потрібними на фронті речами. Чому це роблять, розповіли нашим кореспондентам. Волонтери з Польщі Павел Халупка разом зі знайомими вже понад 1,5 року возить допомогу на прифронтові та деокуповані території. Гуманітарні вантажі йому надсилають із різних куточків світу. Люди побачили, що я допомагаю з першого дня війни. Люди побачили, що я допомагаю з першого дня війни українцям, нашим сусідам. Бачили, що я в себе в будинку прийняв 27 українських жінок з дітьми і почали допомагати мені. З Німеччини і з Польщі? З Німеччини і Польщі, Канади і Америки. Я продумав.
продукти збираю і везу. Павел розповідає, війна в Україні йому не чужа, адже його дружина українка. За час повномасштабного вторгнення, окрім гуманітарних вантажів, передав військовим 5 автівок та 1 медичний евакуатор. Ми всіх знаємо особисто. Ми всіх знаємо особисто, так просто не їдемо. Вперше познайомився з 2 солдатами, потім із багатьма іншими. І тепер завжди набирають, кажуть, що треба. Веземо зараз на нульові позиції для військових рукавиці теплі, підігрівачі, щоб було тепло в ноги у черевиках, форму, генератори, що тихо працюють, повербанки. Кожна автівка вщент запакована речами, харчами і медзасобами. Зимові камуфляжі. Зимові камуфляжі для солдатів. Волонтер Себастьян Пісаркевич долучився до волонтерства, коли з України почали масово виїжджати люди. Тоді злякалися, адже війна зовсім поряд. Перший раз рушилися конвоєм на границі. Тоді вперше ми поїхали конвоєм до кордону, щоб допомогти людям, які тікали від війни. І те, що ми там побачили, нас вразило. Ми зрозуміли, що кожен у якийсь спосіб хоче діяти, щоб допомогти тим людям і допомогти Україні захистити себе і свою незалежність. Україні. Польські та українські волонтери об'єднали зусилля, щоб купувати та переганяти машини для бійців. Нинішні передають оборонцям Авдіївки на Донеччині та Куп'янщині у Харківській області. Хлопці постійно просять потрібні машини, особливо машини, це необхідність. Просять інші речі, маскувальні сітки, ноші для того, щоб виносити поранених, медичні препарати, медичні всякі таблетки. Одну з цих машин подарував польський лікар. Її назвали на честь загиблого українського воїна. Останки якого розкопали під Ізюмом. Бійця 93-ї бригади Сергія Сови. Ця машина тепер називається Сова. За час поїздок на лінію зіткнення вже звикли до вибухів і стрілянини, тому не бояться, розповідають поляки. У наступні поїздки планують реалізувати проєкт «Флот волонтерів». Передаватимуть машини, які називатимуть на честь загиблих бійців, медиків та волонтерів. Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал. Він став символом мужності та незламності. Так згадують загиблого військового Сергія Павліченка. Чоловік побував у найзапекліших боях за Україну, але з останнього бойового завдання Сергій не повернувся. Загинув, рятуючи поранених побратимів. Як прощалися з героєм та яким його пам'ятають, дивіться у сюжеті Віталія Залевського. Рідні, побратими та просто небайдужі українці прийшли до Михайлівського собору, щоб провести в останню путь воїна Сергія Павліченка. Останнє бойове завдання Сергій виконував на Запорізькому напрямку. Двічі йому вдалося витягти поранених побратимів з пекла. На третій виїзд його автомобіль росіяни накрили вогнем. Сергій отримав серйозні поранення і загинув, рятуючи інших. За часів військової агресії він став символом мужності і незламності. З нього хлопці брали приклад. Він не ховався за спини своїх друзів. І це не сльози, не скорбі. А це сльози, що ми пишаємось. І я вдячен Господу, що він дав таку дитину. Сергій Павліченко побував у боях біля Креміної та Бахмуту. Там отримав перші 2 поранення. Але після реабілітації повернувся на передову. Це людина слова, діла і людина, на яку можна було і треба рівнятися. Таких людей не можна забувати. Це людина, яка мала всі характеристики ідеального українця. Сергій Павліченко відомий як активіст «Ультрас Динамо» і політв'язень часів Януковича. У 2012-му йому з батьком закидали вбивство судді Сергія Зубкова. Коли батько і син були у в'язниці, фанати «Динамо» виходили на вулиці з вимогами звільнити активістів. До лютого 14-го року павліченки перебували за ґратами. У розпал Революції Гідності їх звільнили разом з іншими політв'язнями режиму Януковича. Син мого товариша. Колись вони з батьком об'єднали країну, всі пам'ятають, як повстали ультраси, вся країна. Ну, зараз знов. Ну що, допомагав йому колись. Так, воював
він на тому ж напрямку, що й ми. Від Михайлівського до Майдану рушають колони автівок. Перехожі та водії зупиняються вшанувати пам'ять загиблого героя. На Майдані Незалежності Сергія Павліченка вшанували хвилиною мовчання. Поховали героя на Лук'янівському військовому цвинтарі. Він герой. Він герой. Герої не помирають. Не завжди в наших серцях. Це тяжко, важко і неможливо це передати. Віталій Залевський, Орест Пона, 5 канал. Лікарня під землею. На Дніпропетровщині відкрили оновлене укриття в одному із медичних закладів області. І це не просто сховище для пацієнтів і медичних працівників, а й повноцінно обладнана операційна зала, палати та інші профільні приміщення. Лікарі кажуть, тут можна продовжувати надавати допомогу хворим, попри обстріли та блекаути. Підземну лікарню бачила наша Дар'я Візір. Тут ми облаштували операційно. Фактично це повністю облаштована операційна і наркозна станція, і монітор, і висмоктувач, і операційна лампа, операційний стіл, проведений кисень. Це повноцінна операційна, якій можна надавати допомогу практично цілодобово. Спеціалізовані приміщення в укритті почали облаштовувати ще на початку повномасштабного вторгнення. Нині в сховищі вже декілька відділень. Серед них хірургічне, лор, урологічне та відділення інтенсивної терапії. 19-річна Катерина зараз проходить курс лікування. Каже, заклад обрала зважено, бо вважає тут безпечно. Враховуючи, що зараз багато обстрілів, більш безпечніше себе тут почуваєшся. Тобто, що якщо там тривожність повищена, ти можеш в будь-яку хвилину спуститися, там перечекати, або тебе туди переведуть. Тобто, більш комфортніше. У лікарні найбільше пишаються повноцінною операційною в укритті. Кажуть, іноді доводилося спускатися сюди, коли пацієнт вже був під наркозом. Була ситуація, коли необхідно було надавати допомогу при, скажімо так, ургентній ситуації, коли під час вже в такій такої доопераційної підготовки залунала тривога, і нам необхідно було вже майже сонного хворого спускати до нашого сховища і там вже проводити оперативне втручання. А тут зробили палату, це окреме відділення, тут взагалі був склад, ми його повністю викинули, проходили. Бачите, тут зробили підлогу і стіни пофарбували. Також тут відремонтували кімнату інтенсивної терапії, до якої проведений кисень. У бомбосховищі запаси води, медикаментів та продуктів. Провели інтернет та встановили альтернативні джерела енергії. Лікарі розповідають, інколи планово переводили дітей зі стаціонару після 16-ї години в укриття, аби там вони ночували і не чули звуки вибухів. Перш за все, це найнебезпечніші умови для перебування дітей і комфортні умови для перебування дітей. Крім палат, які ми зробили операційних, ми намагалися зробити так, щоб дітям було психологічно комфортно. І ви бачите таку зону, яку ми облаштували для того, щоб вони могли просто гратися тут, дивитися мультики або фільми, які ставлять наші медичні персонали під час небезпеки. Частину робіт заклад виконав своїми силами. Допомагали й міжнародні партнери. Загалом площа укриття близько 600 квадратних метрів. І розраховане воно на 200 ліжок. Проте у разі небезпеки вмістити може значно більше. Решта корпусів лікарні також мають найпростіші сховища. Нині їх ремонтують. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Найгучніший медіапроєкт 2022 року, який зібрав 6 мільйонів гривень завдяки шаленій підтримці наших глядачів. Календар без цензури ми зробили, щоб забезпечувати наших бійців на передовій раціями. А натомість отримали більше – сотні подяк. Рік вже закінчується, як і місяці на наших календарях. Що ж, далі розкриваємо карти без цензури від 5 каналу у матеріалі. Це вже мені подобається. Та штука. А я собі візьму от эту і от эту.
дуже гарно естетично і привабливо. Відверте та скандальне. За 12 місяців календар п'ятого каналу без цензури наробив чимало галасу в мережі. Дійшли ці новини аж на болота. Ну а журналістки українського п'ятого каналу, який контролює Петро Порошенко, в обнаженому віді знялись для календаря в падежку ВСУ. Та найголовніше, увесь цей галас допомагав воювати з ворогом. За донати на календарі ми купували рації і відправляли їх на передову нашим захисникам та захисницям. Ми передаємо подяку п'ятому каналу за ці чудові рації «Мотороли». Формуємо щиру подяку від військової частини 7288 п'ятому каналу. Дякуємо дівчатам п'ятого каналу та й всім, хто збирав нам на рації. За один рік наш проєкт «Без цензури» зібрав 6 мільйонів гривень. Понад 200 рацій крутих «Моторол» працюють на різних напрямках по всій лінії фронту. В різних регіонах працюють проти ворога. Та 2023 вже закінчується. То що ж буде далі? Адже п'ятому каналу й досі приходять запити на рації. А Сороміцьке буде? Робимо. Я знімаю, якщо що. Ми ж розуміємо, що вся наша робота, навіть наш благодійний збір, він завдяки нашим воїнам, завдяки Збройним силам. І наступного року ми хочемо їм подякувати. П'ятий канал оголошує передзамовлення на новий календар 2024. Умови такі самі, як і торік. Киньте донат розміром від 1500 гривень за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Далі напишіть на пошту list@5.ua. Не забудьте прикріпити скрин про благодійний внесок і написати дані для відправлення. Ім'я, прізвище, номер телефону, місто і відділення нової пошти. Також є відправка за кордон. А до дня ЗСУ маємо спокусливу пропозицію. При передзамовленні одразу 5 календарів, 6-й іде у подарунок. Нам треба цього разу більше, ніж 6 мільйонів, знаєш? Ну, як мінімум. А в рази. О, було. Софія Норенко, Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Микола Довгий, п'ятий канал. Події середи продовжуємо відстежувати. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Ну а зовсім скоро побачимось у продовженні марафону «Незламна країна».